Волинські медики отримали цінний вантаж з Америки. Це високоякісні ВАК-системи. Вони сприяють швидшому загоєнню отриманих внаслідок поранень ран. ВАК-системи вже встановлюють пацієнтам військовим, як вони працюють і чому загоюють рани швидше. Докладніше у наступному сюжеті. Олегу пощастило вижити після обстрілу. Важкопоранений чоловік мало не втратив руку. Була загроза ампутації. Ну, завдяки лікарям поки що стараються зберегти руку. Рука на місці – це головне. Рятували руку чоловікові за допомогою новітніх технологій – американських ВАК-систем. Навколо постраждалої ділянки створюють вакуум. Це сприяє якіснішому очищенню рани та швидшому відновленню тканин. Негативний тиск, по-перше, він забирає весь рановий ексудат, в якому живуть бактерії і є всі токсичні речовини, інші. Якщо, наприклад, рани без вакуумної терапії загоювалися місяцями, це дозволяє, скажімо так, в 2-3 рази зменшити термін лікування. ВАК-системи волинські медики отримали від міжнародних благодійників. Це полегшить роботу хірургам, лікарям і надасть надзвичайно велику допомогу і швидше одужання тим пацієнтам, які цього потребують, а їх є багато. Отримати ВАК-системи волинським медикам допомогла народна артистка України Оксана Білозір. 87% тих бійців, які пройшли курс лікування, повертаються назад на фронт. Чому це дуже важливо знати? Тому що це вже фахові бійці. Коли приходить новий боєць, йому обов'язково потрібен поруч фахові бійці, які допоможуть зберегти його життя і навчити, бо армія наша народна. Армія складається з простих, звичайних людей. Мінно-вибухові поранення стали частиною щоденної роботи для лікарів. З досвідом фахівців досконалюють лікування таких травм і ВАК-системи у цьому допомагають. Сергій Вендін, Андрій Гнатюк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».